Окрасою заходу став виступ муніципального оркестру народних інструментів «Трембіта». Потім розпочався показ моделей місцевого майстра Кушніра Михайла Вінтоняка. Деяким з його експонатів далеко за 100 років. Буде нових, сьогодні показано 5-6-7 нових, реставрованих десь біля 10 буде. Я буду, моделі будуть виходити, я буду по кожному кіптарі оповідати маленьку коментар давати. Найстарше це, що я реставрував, сьогодні буде кожух з Миколичина. Це мій товариш, кум, сьогодні приїхав, його дружина буде одіта в той кожух. Його прадід, чи дід, перепрошую, зробив модель того кожуха, і відтоді у Миколичин, Ярем, чи всі навколишні села таку модель шили і кіптарі кожухи. У кіптарях від майстра на свято завітали і молодята кузнюки Світлана і Петро. Ми місцеві жителі, і ми прийшли сьогодні підтримати Михайла Вінтоніка, так як він нам пошив кіптарі на наш весіль. Ми би хотіли, щоб ми відчули цю історію, і щоб ми влилися в цей колорит, і щоб ми сьогодні повністю злилися з історією. Одягнулася в кіптарі та вишиванки від майстра виконувачка обов'язки начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна. Михайло нам запрезентує вишиванки різних регіонів. Це і Соколівський, це, що, до речі, на мені, це і буде Миколичин, і Корнич, і Коломия. Тобто це буде багато різних вишиванок, про які він буде впродовж нашого концерту розповідати. Не могли утриматися від участі в концерті знані українські оперні співаки, які тепер мешкають у Коломиї. Вишиванка, як кажуть, наш генетичний код, і у нас виникла ідея вшанувати нашу вишиванку як символ і генетичний код нації в Соколі етнопоказом, а також благодійним концертом, в якому бере участь наша славна Трембіта. І також будуть солісти виконувати сьогодні з Трембітою українські пісень. А мала філармонія продовжує активно працювати і вже найближчим часом запросить коломиян та гостей міста на нові творчі акції. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».